Берегиня домашнього добробуту, любляча та улюблена мама, приємна та активна людина. Саме так говорить про ювелярку пані Василину, якій виповнилося 102 роки. Бабуся дуже приємною людиною була, тому що працювала все життя, в них був магазин. І вони старалися молитися псалтир. У них була група, де вони молилися псалтир. І за ці гроші давали на будівництво церкви. Старалася, аби ми не були ні голодні, ні голі, ні босі, ні все. Батько вмер, ще молодий. Ми зостали усі діточки троє. Ну, тут не були вже малі, бо сестра вийшла заміж. Та я вийшла, тепер у нас стала з внуком. Ми дуже раді, що у нас є на кого її лишати. Велика родина та тепло оточують Василину Паньківну. Бабуся раду прийняла привітання з ювілеєм від народного депутата України Василя Васильовича Патьовки. Василино Паньківно, прийміть найщиріше вітання з нагоди вашого ювілею від народного депутата України Василя Васильовича Патьовки. Здоров'я вам, щастя, родинного тепла, затишку. Будьте здорові. Довгожителька пережила воєнні часи. Пригадує, тоді життя було нелегким. Часом не вистачало навіть продуктів, оскільки в той період з приходом російської влади діяла система десятини. Під час війни виживалося дуже важко, тому що якщо прийшла російська влада сюди на Україну, то вони мусили працювати під десятину. 10 копець робили, а одна залишалася їм. Все мусили, які були продукти, які б мали там худобу, вони мусили віддавати десятину державі. Всі роки пані Василина віддала вірі у Бога. Рідним закарпатцям кажуть, напевно, саме це і є головним секретом, який надав сил дожити до 102 років. У бабусі є багато секретів таких дожити до цього віку. У 41-му році вона була хворою. І лікар їй сказав, їй робили операцію без наркозу. Лікар їй сказав, якщо хочеш жити, то будь сильна, як скала. Що би біля тебе не творилося, будь собі сильна і живи. Не звертай уваги на те, що біля тебе. Ну і вона так взяла, стала такою сильною. Рідні кажуть, що коли у довгожительки є настрій, то вона співає пісні та розповідає вірші, а також приділяє час молитві. Також дякує всім за привітання. Я їм дуже... Дуже щиро дякую за їх любов, за їх. Ювілярка та її родина щиро вдячні народному депутатові за увагу та подарунки. Насамперед довгожительці бажаємо вірної молитви, сил, тепла, родинного затишку та залишатись такою світлою та творчою людиною і надалі.